Біфрен. Спокій за ясної голови. Перевірна інформація, марафон «Єдині новини» в ефірі. Для вас працюють команди «Фактів СІТВ» та «Вікон СТБ». Добрий ранок. У тимчасово окупованому Мелітополі сьогодні близько 9 ранку пролунав потужний вибух. Попередньо, за повідомленням російських ЗМІ, саморобна вибухівка здетонувала біля будівлі пропагандистського телеканалу «ЗАТВ». В офісній п'ятиповерхівці повилітали вікна, частково понищений фасад. Як повідомляє міський голова Мелітополя Іван Федоров, вибух стався біля відділення російської ФСБ. За попередньою інформацією, вибухнула припаркована поруч автівка. Поки про постраждалих чи загиблих невідомо. Сили оборони на півдні знищили ворожий ЗРК «ОСА». Ця бойова машина була оснащена 6 бойовими ракетами. А завчора воїни півдня приземлили аж 3 російські гелікоптери К-52, усі знищені на Херсонщині. Ці ударні вертольоти в Росії називають алігаторами і вважають технікою нового покоління. А ще чи не найефективнішою машиною в армії. Окупанти називають його танком, що літає. Машина має гармату з лазерним наведенням, протитанковий ракетний комплекс та інше озброєння. Вартість одного алігатора – близько 16 мільйонів доларів. На Херсонщині російські війська облаштовують оборонні позиції на лівому березі Дніпра, проводять мінування берегової території. Зокрема, біля населеного пункту Горностаєвка, лишаючи лише невеликі проходи для потенційного відступу своїх військ із правобережжя, повідомляє український генштаб у ранковому зведенні. У самому Херсоні триває так звана евакуація під грифом «мародерство». Окрім людей, окупанти вивозять обладнання всіх банків, інтернет-провайдерів та окупаційної адміністрації. Евакуації підлягають представники оперативних служб та медичний персонал. Також окупанти грабують місцевих мешканців. Щодо Східного фронту, за повідомленням Генштабу, наші воїни успішно відбили ворожі атаки в районі Білогорівки на Луганщині та ще 9 населених пунктів на Донеччині. Завдяки успішним діям напередодні українська армія витіснила окупантів з Карамазинівки, М'ясожарівки і Невського Луганської області та Новосадового Донецької області. У Лиманській громаді після деокупації вже ексгумовано тіла 184 загиблих. На Донеччині триває вилучення тіл з масових та одиночних могил. Проводять експертизи. Тож ця цифра, ймовірно, не остаточна, кажуть в обласній військовій адміністрації. Бо під час окупації людей часто ховали просто у дворах, на вулицях чи у траншеях. Як повідомив голова Нацполіції Ігор Клименко, з моменту повномасштабного вторгнення розпочато вже майже 40 тисяч кримінальних проваджень за фактами злочинів, скоєних військовослужбовцями РФ та їхніми помічниками. Їй 74, вона живе за кілька кілометрів від російського кордону, і лише нині, після звільнення села, її історію можна розповідати. Пенсіонерка з малесенького хутора на Харківщині під час окупації врятувала понад сотню люду. Тих, хто тікав із пекла, вона ховала в себе вдома та сусідських покинутих хатах, адже на контрольовану територію росіяни людей не випускали. Сховатися в неї було єдиним варіантом. Далі людей під обстрілами вивозили місцеві партизани. Ось туди кілометрів 6 вже кордони з Росією, в тому боці Дементівка, де все літо точилися запеклі бої. Тут у Бабіч полишалися російські окопи, банки з-під консервів, пляшки. А ось цю ґрунтову дорогу місцеві тепер називають дорогою життя, бо саме нею вони тікали з окупації. Але їхати треба було досить швидко і вкрай обережно, бо дорогу постійно обстрілювали. Але аби дістатися дороги життя, спочатку треба було вибратися з пекла і дійти пішки до хати Віри Васильівни. Це начальник Дергачівської військової адміністрації. Привіз пані Вірі подарунки. Це віщі ждуть людей возвращення. Оце от Люби гречка з суповки, он галоші, як вона поставила. Одіяло тепле, посуда. На контрольовану територію росіяни мешканців окупованих населених пунктів, каже, не випускали. Лише до захопленої Козачої Лопані або Росії. Вам гроші будуть платити, вам будуть квартири видавати. Я говорю, а вам видали квартири, а вони нічого не кажуть. Так. Живе 74-річна пані Віра сама, чоловіка поховала. Всі родичі вимушені були тікати, як і сотні людей.
Ми дуже хвилювалися за неї, просили, що виїжджайте хоча б через Росію, ми допоможемо відтіля виїхати в Європу чи в Україну. Вона категорично відмовилася. Отут на дивані спали люди в мене. Скількох людей прихистила, каже, не рахувала. Бували дні, коли в неї в хаті переховувалися зо 30 люду. Отут от на дивані, тут спали, і от... В цій кімнаті теж. Вони чекали, поки по них приїдуть місцеві волонтери-партизани і дорогою життя вивезуть на контрольовану територію. І от ранок починається, і йдуть. Хто на колясочки везуть, хто на веломашині, кого на візку. Це було, смотреть, це я вам без сльоз, це не можна сказати. Люди і після інсульта, і інваліди, і старенькі бабусі, і кошечку з собою везе. І сьогодні ці люди телефонують мені, вони дуже вдячні і Васильівні, і Івану, і Ігорю. Насправді таких людей було не дуже багато, хто ризикуючи рятував життя іншим. А от бачите, скільки пооставалось огірків. Усі запаси їжі, що були, пані Віра роздавала людям, бо ті з потрощених сусідніх сіл приходили голодні та виснажені. Оце воронка, оце абрикосу збила, огурці всі туди, оце от воронка прилетіла. Пересиджували у погребі, рахували прильоти та молилися. Одна з утікачок, літня жінка, не витримала, померла у пані Віри в хаті. Ховали під обстрілами і без труни. Її опустили і балонівим пальто закрили. І ми бросили землю і старались хлопці кидати лопатами землю по бокам, щоб її зразу не придавити. Бабушку цю. Телевізор, який тут завжди добре ловив чимало російських каналів, і пані Віра їх дивилася, нині не працює. І Валентина Матвієнка, і Володін. Я дивилась російське телевізіння, і я вірила йому. Думала, що да, дійсно. А 24-го просипаюсь полп'ятого, мені у вікно видно все, і на мене... Летять ракети і, все, гудіть. Газу та світла у селі і досі нема, мережі перебиті. Опалюватиметься взимку дровами. І вони спрашують, як ви к нам відноситесь? А як ми відносимося, якщо у моєї дочки все згоріло? Спасибо. Ми і перемоги. Спасибо большое. Спасибо. Спасибо. Марія Малевська, Олександр Бринза, програма «Вікна СТБ», єдині новини. Місія МАГАТЕ погодилася відвідати Україну через заяви Москви про те, що Київ нібито готує атаку брудною ядерною бомбою. Про це повідомив міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. Він провів розмову з гендиректором організації Рафаелем Гроссі, під час якої запропонував надіслати експертів МАГАТЕ на мирні об'єкти в Україні, які Росія описує як місця розробки брудної бомби. Гроссі погодився на пропозицію. Нагадаю, Росія вже третій день бреше всьому світу, що Україна готує вибух на своїй території брудної бомби, що призведе до радіаційного забруднення. Російські посадовці вигадують про контакти Офісу президента України з представниками Великої Британії для отримання технологій створення ядерної зброї. Британські військові відкинули ці звинувачення під час особистого спілкування начальника британського штабу оборони адмірала Тоні Радакіна з керівником російського генштабу Валерієм Герасимовим. Сьогодні Ріші Сунак офіційно очолить консервативну партію і стане новим прем'єр-міністром Великої Британії, пише Guardian. Об 11 ранку за Києвом прем'єр-міністерка Ліз Трас, яка йде у відставку, проведе останнє засідання свого кабінету міністрів. Потім виступить з промовою на Даунінг-стріт і вирушить на аудієнцію до короля Чарльза III. Після неї монарх прийме її наступника Ріші Сунака і попросить його сформувати уряд. Приблизно о пів на другу дня за Києвом очікується промова нового глави уряду. Хто такий Ріші Сунак і чого від нього очікувати, розкаже Олександр Мужичук. 42-річний Ріші Сунак обійме посаду прем'єр-міністра у надзвичайно складний для британської економіки момент. Під час внутрішньопартійних виборів серед консерваторів у нього не залишилося суперників. Минулого разу крісло в нього перехопила Ліз Трас. А зараз, під час другої спроби, шлях до вищої посади в країні виявився відкритим. Головний конкурент Борис Джонсон зняв свою кандидатуру, і єдиним суперником Сунака залишилася маловідома і не дуже популярна Пенні Мордонт.
Сполучене Королівство – чудова країна, але безсумнівно ми стоїмо перед серйозними економічними проблемами. Зараз нам потрібні стабільність і єдність, і я вважаю своїм першочерговим завданням об'єднати нашу партію та країну, тому що це єдиний спосіб подолати виклики, з якими ми стикаємося. У серпні на посаді міністра фінансів Сунак був одним із фаворитів перегонів за місце прем'єр-міністра, яке звільнилося після відставки Бориса Джонсона. Тоді консерватори обрали Лі Страс, яку таблоїди поспішили назвати новою Маргарет Тетчер. Однак за 40 днів свого правління Трас поставила Британію на межу фінансової кризи. Через історичне зниження податків за рахунок небувалого збільшення запозичень з 1972 року фунт стерлінгів впав до рекордних мінімумів щодо долара. Багато британців опинилися перед загрозою втратити житло і роботу, позбутися частини пенсії та доступу до безкоштовної охорони здоров'я. Що нам потрібно зараз від прем'єр-міністра, щоб він продемонстрував свою готовність бути гнучким та керувати країною у дуже важкий час. Ми не знаємо точно, як це все закінчиться, і зрештою багато країн у всьому світі стикаються з тими ж проблемами. Ріші Сунак безумовно виглядає більш досвідченим, щоб впоратися з тим, що його чекає. У Сунака є досвід антикризового управління. Він став міністром фінансів Британії у лютому 2020-го і вже за кілька тижнів опинився перед необхідністю керувати економікою в умовах пандемії і тривалих локдаунів. Цей випускник Оксфордського та Стенфордського університетів індійського походження входить до списку 250 найбагатших британців. Значною мірою він потрапив туди завдяки дружині, яка є донькою індійського бізнесмена-мільярдера. Сунак – один із найбагатших депутатів парламенту і перший британський прем'єр азіатського походження. Це майже переломний момент. Уперша людина пенджабського походження з темним кольором шкіри стала прем'єр-міністром. Тож приємно бачити ці ознаки майбутнього 21-го століття. У Великій Британії тепер немає значення, якого ти походження, ти можеш піднятися службовими сходами і обійняти керівні посади. Ріші Сунак став прем'єр-міністром і лідером консерваторів. Як би сказав мій брат, хто б міг подумати, він готується до аудієнції у короля. Напрочуд, новаторська віха. Ріші Сунак неодноразово зобов'язувався не лише зберігати курс його попередників, але й посилювати підтримку України. У липні він обіцяв, що його першим закордонним візитом у якості прем'єр-міністра була б поїздка до Києва. Із самого початку військових дій Сунак публічно висловлював підтримку України, визнаючи при цьому, що вона недешево обходиться британському бюджету. Олександр Мужичук, програма «Вікна СТБ», єдині новини. Німеччина якнайшвидше поставить Україні ще 3 комплекси протиповітряної оборони «Іріс-Т», кожен з яких може захистити невелике місто. Про це заявив канцлер Німеччини Олаф Шольц у виступі на відкритті в Берліні 5-го німецько-українського бізнес-форуму з відбудови України. У цій зустрічі взяв участь прем'єр-міністр України Денис Шмигаль, який підтвердив слова Шольца про нові поставки зброї. Витрати на повоєнне відновлення України глава уряду оцінив у 750 мільярдів доларів США. А німецький канцлер закликав відновити Україну як майбутнього члена ЄС. Він наголосив, що необхідно не лише відремонтувати зруйнований енергетичний сектор України, хоча нині це пріоритет, але також потрібно підвищити ефективність та розвивати експорт електроенергії з України до ЄС. Україна є частиною європейської сім'ї. Я дуже серйозно ставлюся до цього зобов'язання з усіма його наслідками. Ми хочемо, щоб Україна стала частиною Євросоюзу. Це рішення також подає сигнал приватним інвесторам. Кожен, хто сьогодні відбудовує Україну, інвестує в майбутню країну-члена ЄС, яка буде частиною нашої правової спільноти та нашого єдиного ринку. Дійсно, надзвичайно важливо сьогодні підтримати нас відновленням соціальної інфраструктури, яку Росія руйнує, особливо останні тижні, щодня. Більше 300 ракет починається з 10 жовтня. Україна виборює своє майбутнє і майбутнє Європи. Крок за кроком ми рухаємося до перемоги. Підтримка Заходу зброєю та фінансами – один з факторів наближення нашої спільної перемоги. До Києва вранці прибув федеральний президент Німеччини Франк-Вальтер Штайнмайєр. У нього запланована зустріч із Володимиром Зеленським. Це перший візит Штайнмайєра в українську столицю від початку повномасштабного російського вторгнення. Прибуття до України йому вдалося аж з третього разу.
Минулого тижня візит німецького президента відклали з міркувань безпеки, а навесні Штайнмайєр не зміг відвідати Київ через небажання з української сторони. Володимир Зеленський відмовився приймати політика через багаторічні тісні відносини з Росією у складі уряду Ангели Меркель. Після повномасштабного російського вторгнення в Україну посадовець публічно визнав свої помилки. Що ж, на цю митю це всі новини, більше вже за 15 хвилин, але єдиний марафон триває.